Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який був учасником щоправда у віртуальному форматі прес-конференції міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, які зібралися на зустріч у Берліні, щоб обговорити етапи подальшого розширення Північно-Атлантичного Союзу. Підкреслив, що Україна може виграти. Війну з Росією, ця точка зору керівника Північно-Атлантичного Союзу демонструє загальний напрямок політики країн членів НАТО, які все дедалі активніше допомагають Україні у її протистоянні Російській Федерації. І як бачимо, мова зараз йде не просто про те, щоб зупинити зухвалу російську агресію, мова йде про те, щоб виграти війну. З Росією, а що таке виграш війни з Росією? Це звільнення українських територій, окупованих росіянами, починаючи з 2014 року, коли заручниками нелюдських дій російського воїнства стали українські громадяни, які проживають на території Донецької і Луганської областей Автономної Республіки Крим та українського порту Севастополь, де на жаль досі знаходиться окупаційний контингент Чорноморського флоту Російської Федерації. Це означає, щоб Російська Федерація визнала територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах і повернулися до. Того визнання територіальної цілісності України, яке було притаманно і самій Росії до початку диких авантюр російського правителя Володимира Путіна та його криміналізованого бандитського оточення, це означає виплата російським агресором репарації Україні для того, щоб наша країна могла відбудувати свою економіку. Це означає, щоб з російської землі цієї землі агресії і наруги ніколи не було небезпеки як. Для України, так і для інших країн цивілізованого світу. І, до речі, саме про це міністри закордонних справ країн-членів НАТО і говорили на своїй неформальній зустрічі у Берліні. Адже головна. Тема цієї зустрічі це розширення північно-Атлантичного союзу за рахунок участі в ньому Фінляндії і Швеції. Обидві країни Північної Європи, які відомі своїм нейтралітетом, після нападу Росії на Україну вирішили переглянути свою безпекову політику і зрозуміли, що від зухвалого і непередбаченого сусіда, на чолі якого можна сказати, знаходиться людина без царя в голові. Але така, що вважає себе царем, а не демократично обраним президентом, від такого непередбаченого сусіда можна захиститися тільки під ядерною парасолькою Сполучених Штатів, Великої Британії Франції, які також є членами альянсу. І у Фінляндії, і у Швеції, громадська думка швидко змінювалася від підтримки традиційної політики нейтралітету і аж до підтримки необхідності як найбільш швидкого вступу до північноатлантичного союзу. Міністри закордонних справ країн-членів НАТО на цій зустрічі у Берліні зустрічалися із міністрами закордонних справ Швеції і Фінляндії, які розповіли їм про подальші наміри своїх урядів щодо вступу до північно-атлантичного Союзу. За якраз сьогодні, у неділю, президент Фінляндії Ніністе і прем'єрка Фінляндії Санна Марін зробили офіційну заяву про те, що подають заявку наступ до північно-Атлантичного Союзу. Очікується, що вже наступного тижня таке рішення буде адресовано також від імені Королівства Швеція, і Балтійське море перетвориться у внутрішнє море НАТО. А Російська Федерація ця злочинна агресія. Агресивна держава, яка дедалі більше перетворюється на звичайнісіньку терористичну організацію з ракетами, залишиться повністю ізольованою не тільки економічно, але й військово. І буде знаходитися під постійним нагадуванням про те, що не варто лізти. Чужі справи не варто зазіхати на чужі землі. Та ба більше у Берліні ж були не тільки міністри закордонних справ Фінляндії і Швеції. У Берліні був і міністр закордонних справ України. Дмитро Кулєба зустрічався тут із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном та іншими своїми колегами, щоб обговорити подальшу допомогу Україні. Міністр закордонних справ України також обговорював і воєнну допомогу Україні, що є досить важливим. Адже ми з вами розуміємо, що як Раз надання українським збройним силам нової сучасної техніки, що має знищити військову техніку окупанта, поставити крапку на російських амбіціях, знищити як наймога більше живої сили російських збройних сил, щоб ні у кого не було бажання. І йти вербуватися до агресивної армії з наміром захопити українські землі, що все це також є вагомою частиною співробітництва між Україною і країнами-членами НАТО. І коли генеральний секретар Альянсу говорить, що Україна йде. До перемоги у цій війні, він має на увазі не теорію. Він має на увазі насамперед сучасну військову техніку країн-членів НАТО, яка буде надходити в Україну найближчими тижнями, вже надходить, і яка поставить крапку на амбіціях Володимира Путіна. У НАТО дедалі більше усвідомлюють, що переоцінювали військові міці Російської Федерації. Що Росія, як це завжди бувало в її ганебній історії, виявилася колосом на в опняних ногах свого часу майбутній голова більшовицького рад наркому Володимир Ленін любив таку легенду про себе, коли його вперше заарештували за участю черговій радикальній демонстрації. Людина, що його допитувала, сказала юнакові, що не варто боротися із Російською імперією, бо це стіна. Ленін зневажливо подивився на слідчого і сказав, що. Стіна є гнилою, треба просто в неї вдарити, і вона повалиться. Ленін точно знав державну структуру країни, яку він потім буде знищувати під час злочинного жовтневого перевороту 1917 року. Якби Росія не була гнилою. Вона б звичайно не повалилася від дії радикальної більшовицької секти, лідери якої мріяли про владу над цією країною та ба більше над усім світом. Однак, фокус в тому, і це вже не міг знати Ленін. Що Росія залишилася гнилою з точки зору свого державного устрою на всі подальші десятиріччя свого імперського існування. Проте це імперське існування виявилося набагато більш жорстоким і кривавим ніж імперське існування країни часів династії Романових. І можливо, саме тому Росія протрималася так довго, а коли Путін повернувся до авторитарних практик, теж склалося враження сили тієї держави. Але Росія гнила. І про це громадяни Російської Федерації усвідомлять невдовзі, а західні розвідувальні служби, які дивляться як діє російська армія, розуміють, що мають справу із абсолютною некомпетентністю російських військових, що мають справу із абсолютною корумпованістю російських збройних сил. Ця корумпованість можна сказати донизу і догори. Починаючи від е, прихильника будівництва палаців у Глінжику Володимира Путіна, цього символу російської корупції, закінчуючи будь-яким російським солдатом, який тягне унітаз з е, розграбленого будинку у Бучі, всі вони там крадії, а не воїни. Ну і саме тому. І виявилася зовсім іншою тенденція по сприйняттю того, що буде відбуватися у цій війні. Саме тому на заході все більше і більше говорять про російську перемогу, поразку і про українську перемогу. Саме тому на заході все більше і більше підкреслюють, що авторитарні режими не мають вигравати у демократичних країнах. Саме тому ми будемо сподіватися, до членства в НАТО наближаються не тільки Фінляндія і Швеція, яких можна тільки привітати з цим логічним вибором. А до членства в НАТО наближається і Україна, яка тільки у лавах Північно-Атлантичного Союзу зможе зітхнути вільно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому Ютубі. Мир вам!